Житомирська політехніка – це успішне майбутнє. Із таким гаслом у 2019 році тут випускається за більше як 30 спеціальностей майже 1000 дипломованих бакалаврів. Для нас цей випуск є особливим, адже це перший випуск університету з назвою «Державний університет Житомирська політехніка». Сьогодні дипломи бакалаврів отримують майже 1000 випускників і за 31 спеціальністю. Більшість з них вже працевлаштовані за фахом, чим ми дуже пишаємося. З-поміж здобутків ректор Житомирської політехніки називає рейтинговий стрибок університету на всеукраїнському рівні. Разом із тим, каже, не забувають будувати й плани на майбутнє. Цього року в всеукраїнському рейтингу університетів топ-200 закладів вищої освіти отримав 76-ту сходинку. Ми піднялися порівняно з минулим роком більше, ніж на 40 пунктів. І, звичайно, що це є заслуга саме студентів, їхнього безпосереднього навчання, це заслуга викладачів. Маємо плани на майбутнє, на наступний навчальний рік успішно провести вступну кампанію. Запрошуємо, користуючись нагодою, всіх абітурієнтів до нашого університету. Житомирська політехніка – це майбутній успіх. Слова ректора підтверджують і випускники. Останні зізнаються, і справді політех дав не просто теоретичний багаж знань, набагато більше – можливість реалізуватися та працевлаштуватися. За 4 роки університет значно змінився, починаючи із зовнішнім виглядом і закінчуючи матеріально-технічною базою. Наразі маю можливість працювати за спеціальністю і в університеті, тому в подальшому я намагаюся думати, що університет дасть гарні перспективи для майбутнього. Університет для мене справді рідний, тому що тут навчався і мій батько, вже закінчив у 93-му ще. Ну і зараз я виходить закінчую. Зараз в мене червоний диплом виходить. Далі йду на магістра, звичайно, паралельно працюю, розвиваю свою ж власну фірму. В сфері інформаційних технологій, розробка вебсайтів, розробка інтернет-магазинів. Знайшов тут же друзів, які зараз мені допомагають створювати свій власний бізнес, вони працюють зі мною разом. Військовий, прохожу зараз службу. Навчався на заочному, на екологічному факультеті екологія. Ну, на мою думку, це зараз найважливіша, мені кажеться, професія на даний момент, пов'язана з екологією. Ну, хотілося б досягнути якихось вершин певних. Ну, побачимо, як Бог дасть, як у нас складеться далі в житті, побачимо. Привітати випускників зібрався не тільки керівний та викладацький склад університету, а й представники обласної влади. Ви дійсно найкращі випускники найкращого університету. Тож бажаю вам успіхів у питаннях або в науці, або в практичному секторі. Ви з цим справитесь з честю. Довгоочікувані дипломи студенти політеху отримували підгучні оплески. Не минулося і без короткої концертної програми.